Це свято вишиванки. Вишиванка – це код генетичний нашої нації. Це наше серце, це наше світло. Це така нероздільна з поколіннями традиція, яка переноситься кожним українцем. Її оберігали, це наша берегиня, це наше, я не знаю, це втілення нашої перемоги, незламності всього українського народу і всієї української нації. Це наш одяг, мені він подобається, і я вважаю, що всі повинні в цей день вигулювати вишиванку. Це вишиванки, це патріотичне свято, і ми вдягли вишиванку. Це символ, який впізнаваний, який презентує нас у світі такий складний час. Кожен регіон має притаманну саме йому техніку, технологію, але все одно вони якісь є об'єднуючі. От коли дивишся, ти розумієш, що це український костюм.